Батьки довели сина до реанімації. Львівські медики рятують від правця 8-річного хлопчину з народження, позбавленого щеплень. В даному випадку екстрена профілактика не проводилась, ранка ніби почала гоїтися. Звичайний поріз на нозі дитини зовсім не збентежив батьків. Від народження сина більше боялися щеплень, аніж самих хвороб. Спершу заборонили медикам робити малюку ін'єкції, не хотіли звертатись до лікарів, і коли проявилися перші симптоми правця. Коли почалися клінічні симптоми, дитина не могла відкрити рот, ще приблизно тиждень вона перебувала вдома. Чи врятують хлопця, наразі невідомо, зараз він в реанімації, а медики вже прогнозують, що правець може звалити з ніг не одну сотню людей. За підсумками 2015 року понад 2400 батьків написали відмови від профілактичних щеплень своїм дітям.